Тернін Харків, та команда тернопільців зараз зійшлися в прямому поєдинку за боротьбу за три очки. Ну, Харків попередню карту взяв з рахунком 16-14, віддався Тернопіль, все-таки не дотащили вони останній раунд для того, щоб звестися до допів. Тому будуть зараз старатися звести гру, сам матч до нічиєї, ну або віддати карту і три очки команді Харків. Як воно все буде відбуватися, зараз ми з вами будемо це дивитися. Нагадаю, що це Ліга Міст, сьомий тур, ну і зараз ми дивимося Кнайф. Ендер робить мінус бос, Денчик, бос мінусують ще трох, Денчик підключив. Ну дивися, без потерь зараз просто. З двома коцаними. Беруть Кнайфи. Стають. Ого, яка цікава. Який цікавий вибір. Стають Харків за атаку. Нічого, я теж би вибрав атаку за атаку, як на мене легше починати. Ти потім просто може так накручуєш, скільки там треба брати за діфенс, збиратися. Ну, до речі, хочу сказати, що команда State 21 Харків буде нести штрафні очки за те, що гравці не переіменовані в іменно в ті ніки, під якими не зареєстровані на сайті. Тому хатник ситуація. Це Барис тоді? Бос мінус хає. Ну, в іменно просто попали по чердачку, закинули хаєшку. Орхан мінус, бос мінус 2. І тебе буває Орхана. 4 в 2. Бомба на руках. Бос. Ну от просто вирвався так неочікувано для гравця. Ну тут дивися, троє зараз гравців діфенсу вилітають в мідл. ТТ їх контролить. Бомба в Босфера. Ну а Боспер. Боспер біжить на зіву, ставити бомбу. 2 в 1. Я вже інфу. Да. Детройт чекає мережі. Охо-хо, бос приставить хедшот Детройту. 1 в 1, 46 хп проти 80, Юз проти Глока, Боспер проти Рейвена і Тернопіль проти Стей 21 Харків. Боспер просто нереально ліпить з Глока, чесно кажучи. Оновлюю я наші клзбари. Залишаю один раунд команді Стей 21 Харків, взяли вони пістолетку. Ну от. Ніби влетіли в плент, ніби ну, Тернопіль все-таки там роздавав. Ну, осталося два гравця атаки, один Боспер зуміє їх вибігти на мідл. Не за контролю його бос, мінуснув Боспер боса, побіг на зіву, поставив плент на, ну і бачили далі, що творилося на карті буквально 5 секунд назад разом з нами. І взявся перший раунд пістолетний командою Харків. Ну, до речі, хочу сказати, що на попередній карті тернопільським гравцям не допомогло те, що вони взяли дві пістолетки підряд виграти всю гру. Тому будемо надіятися, що зараз вони будуть тащити. Яка цікава підсадка в Вімена. ТТ робить мінус бос, Денчик буває Орхана. Підсадили якраз Вімена, ну але спалили цю підсадку гравці, які вибігали в мідл, там померли. Тому він вже навіть зліз цієї підсадки. Детройт мінусує Боспера, бере АК. Залітає хає в зігол, все-таки правильно. Тут нахилтова докупилася, передати привіток самі Марченко. Привіток самі Марченко. Так, да. Якщо ти нас дивишся, привіт тобі. Другий раунд за харківською командою. Загальний рахунок 2-0, перша половина, друга карта. І дивимося далі, чи зможуть протистояти Тернопіль Харкову. От зараз кажу Харків. Читаю Харків, ну, в принципі. Ніяк не можу привикнути до того, що. Ситуація 5-2. Бачимо вихід на пару йде. Треба це все приймати. Трохи коментую, я зараз трошечки відвлікся. Вертаюсь в КС. Закінчиться цей раунд перемогою. Це 21 Харків, загальний рахунок вже 3-0, ну і Тернопіль тепер мусить слівати, тому що брали попередній раунд бай і програли його, на жаль. Підсаджують боса тут, щоб контролювати вихід.
Ну і є, дивіться, таке цікаве 2D на парапеті. Кото Детройта підсадили. Побачив Детройт голову Боспера, але все-таки Боспер пробиває Детройта, вбиває він Матео, Рейвен вбиває Боспера. Піднімається девайс, є тут денчик на Зілові. Контроль чи зігзаг. ТТ вбиває боса, Ендер вбиває Рейвена. Ну і один Орхан остається на планті Б. І напевно все-таки не зможе він стащити. Тут ТТ вибігає і зразу на Орхана робить мінус. Четвертий раунд для команди стає 21 Харків. Якось не зовсім впевнено починають Тернопіль свою карту. Саме головне, щоб вони зараз морально не впали. І все-таки тащили свої раунди. Что, 2-3-3-3, Денчику с Windows'ом иду. Ну вот на Матео сейчас два типа на длине выходят. Занимается яма. Три даже там есть. Три оппонента. Дивимося за Матео. Орхан, здається, за ВБ. Мідл? Тут саме головне, щоб зараз... Да, сорі, ще тебе перебив. Тут саме головне, щоб зараз Детройт далеко не відходив, тому що якщо він не відкине флешки Матео, то буде мінус один для Тернополя. Бачимо, тут пару виходять. Детройт має збровадити зараз. Андер мінусує Рейвена, Детройт мінусує Андра. Ну все-таки не можуть... Ой, йдуть, нарешті йдуть на Матео. Хорош, Матео вибиває снайпера. І Орхан вбиває Боспера, і це перший раунд для команди Тернополя. Все-таки дочекався Матео цього свого фрага, який прийшов по нього. І, до речі, що саме цікаво, Матео вбив тіпа за ВП і не підняв снайперки. Тому, я так розумію, сьогодні Тернопіль грає в захисті без АВП. Хоча ні, мені кажеться, що АВП, да, є все-таки Орхан АВП і не брав друге Матео. В принципі, правильне рішення, для чого два АВП в захисті. Бачимо, тут Матео вбиває Андер, Орхан вбиває Боспера, Орхан мінус Денчик мінус Орхан. Такі шалені розміни. 3 в 2. АВП. Ой, вибиває тут зараз Денчика. Денчик тут лишається КТ з пунктом. Ставиться бомба, да. Походить до Матео. Тут раунд зайшов, там вообще і все. Каже, лежать. Піднімається АВП для Орхана. І другий раунд для команди Тернопіль. 4-2. От така от ситуація зараз у нас відбувається. І, ну, як думаєш, кому тут легше грати все-таки? Атаці чи діфенсу? Як на мене атаці. Краще починати і грати за атаку, як на мене. Ну, я тут з тобою трошечки згідний. Ну, в принципі, якщо діфенс дуже тімплейно грає, іменно по два гравця, там один для одного кидає флешку, там другий підходить під цю флешку, то, ну, діфенсу, напевно, все-таки буде легше тут грати. Ну, але так як Тернопіль, на жаль, не настільки ще професійно тімплейно грає, щоб іменно приймати ці всі діла. До речі, знову робиться підсадка тут на карніз, на мідлі. Ну і цього разу законтролив все-таки Боспер свого опонента. Причому так нормально законтролив. 40 кп остається в Раміна. Є тут Детройт, ой, я про Детройта ніхто й не знав. Вмирає Вімен, Боспер вбиває Детройта. 4 в 4 ситуація. Трейв має приймати зараз. Боспер мінус Рейвен. Мінус Матео. Ну, все, напевно, будуть сейвити. Да, 100% будуть сейвити.
Ой, дуже близько тут є бос. Два ВП зараз, ні, один АВП севлять і бос севить кольт. Влазить боспер через очко. ТТ мінус Орхан. Є тут бос. За дальнім. Хо, вбиває боспера. Прекрасно. Це на нього пробить його вбивати. П'ятий раунд за стейтами. Не вибили все-таки боса. Ну тут, до речі, дивися, така цікава ситуація в команді State21 Харків. ТТ. От в нього рахунок 12 на 3, Боспер 10 на 6, Андер 6 на 3, ну а далі Денчик і Вімен просто 2 на 3 і 2 на 4. В мінус грають гравці. От іменно 3 гравця роблять погоду в цілій просто команді. Просто 2-2 вимагають від пари, не бачу. Просто 2, 1 чекає дел. Бачу, у нас тут 4 дел, розкидують дел, закидують просто. Вімен мінусує Детройта. Корка Матео мінус 2 роблять, прекрасно. 4 в 3 ситуація. Бо зараз має підключатися, приймати мідл. Бас тут мінус Матео. План ставиться на далеко, бачиш. Ну тут АВП буде з ями зараз приймати. Є тут Денчик в ямі. Орхан мінус Орхан. Ну дивіться, остається. Ой, тут зараз від боса багато чого залежить. Головне, щоб його не збриває Денчик боса. 1-1 ситуація. Бомба стоїть на яму. В ямі сідає Денчик за ВП. Ну і він не дасть, напевно, все-таки роздефюзити Рейвену, не дивлячись на те, що в нього є дефюзи. Прийом Рейвен. От, а це, до речі, от як би це обідно не було. Там бомбу поставили в ящик, що, з текстуру? Ні, лежала, типу, біля ящика. А, біля ящика. Я думав, що її поставили текстуру і це мало би бути нарушення, порушення, ну, типа, порушення правил. Я зрозумів. Я колись пам'ятаю, як були малі, то мутили таку тему, там можна було бомбу просто ховати в ящик. І ніхто не міг розв'язати. Це ще не раз, два на два, ще. Да. Ні, то, на такому дасті теж це можна робити. Бачу, тут Андер виходить мінус Детройт, мінус Рейвен. Ну це, бачиш, говнобай від Тернополя, зараз один дігл є в Орхана. Все остальне USP. От пам'ятаю, колись як ми були малі, от ми іменно сідав один гравець на бортик краєшком ноги, другий вилазив на нього і ставив бомбу. Тоді той, хто сидить внизу, помаленько відтягувався від цього ящику на спуску, і бомба, коротше, падала. І якраз цей зелений ящик, після чого її вже ніхто роздефюзити не міг, бо не міг достати. Ну а ситуація в нас 7-2. Тащить стейти. Контролить бос за ВП мідл. Ось вже побачив, стріляє. Побачив ще тіпа. Орхан мінус ТТ. Бос вже прийшов з ігу. Мості вже. Чекаю помаленьку все. Проходить мост. Ось бачить на далі тіпа. Є в нього, до речі, ззаду тімейт, Денчик вже біля нього. О, тут ціла стадо тімейтів. О, тут Матео стоїть, зараз ми розробили таку. Заплачений Матео, занадто рано почав стріляти і спалився. Орхан робить мінус Боспер. Прекрасно, о, мінус 3 від Орхана! Ну, не знаю. Ну, все, бачите, прийшов, дав. Третій раунд за Тернополем. Сім-три рахунок, от не дивлюся за те, що все-таки стейти пробують розривати, так от агресивно залітають в плент, ставлять мінуса. Тернопіль все-таки пробує якось грати, трошки виходить, трошки не виходить, рахунок 7-3, ну і напевно все-таки Тернопіль раундів 6 мав би взяти в захисті. Ну, але подивимося, чи дозволять вам це зробити стейти. І як вони будуть далі взагалі себе показувати. Ну, от бос перестрілюється зараз з снайпером команди. Стейт 21 Харків з Денчиком. Чим тут Райвен за троті віддали грають. Ось тут може бути вихід мідл.
це вихід пара буде, ще не пара, потім Андер буде виходити вбивати ДЛ. Ну всі виходять на Матео, Матео за ВП. На спуску. Закинули. Де Матео хороше. Намацав Денчика. Мінус один. Денчик. Ну, але все-таки атака починає розрулювати боса. Тож його бос прострілює Вімена. Хорош! Але ТТ заскакує заду спину. Мінусує він боса. Андер мінусує Орхана. Восьмий раунд для стей 21 Харків. І, в принципі, є ще шанси в Тернополі набирати раунди в першій половині, але... Але... Знов еко в Тернополя. Ну, бос занадто рано вийшов, програв свій дігл, віддав точку. Андер мінусує Матео. Детройт, мінус Андер. От Данчик мав би стріляти, а все-таки не стрільнув. Або стрільнув і промахнувся, і не показали нам цей постріл ХЛТВшка. Він мінусує Орхана. Піднімається калаш Детройтом. Давайте ми подивимося, де нього знайшов. Забрав він, до речі, цей калаш, вбивши Андрія. Мінусує ТТ. Треба нас давати мінус, є. Детройт приймає пару, мінус Бостер. Ну, майже перестрілює Вімена. 72 хп Вімена осталося. Ну, хедшот би, я думаю, порішав би там. Дев'ятий раунд для команди стей 21 Харків. Три раунди залишилося зіграти до закінчення першої половини. І, ну, все-таки дуже цікаво, хто з команд буде набирати ці три раунди. Ну, було би досить непогано, щоб ці раунди саме виграв Тернопіль. Тому будемо дивитися. Залітають два тіпа в Зігу. Вилітають на одного боса. Просто бос стояв з хаєшкою. Мінусують боса, мінусують Равена. Детройт мінус Андер. Ну і міняє Вімен його. Мінус Детройт. Бронь ХЛТВшка. Десятий раунд за. Вумен мінус Матео. 10-3. Ну, Харків безпощадно розносить. Денчик мінус Орган. ТТ мінус бос. ТТ мінус бос. Тут буває так. Бос проходить зі. А тут зустрічають. Андер мінус 2 і бос мінус 3. 11-3 мінус. Матео мінусує Денчика, хорош, відкриває для своєї команди раунд плюс. Бос мінусує Вімена, подивися, з чим бос бігає. Просто маньяк. Андер мінус Детройт. Ну, ТТ все-таки дочекався боса, мінусує. Бос, 3-3. Так добре спочинемось. Орган мінус ТТ. Два рави, я піднятаю. Ай, Боспор. Ну, 2-2. Пінка на руках немає.
Ну, Мотело стається сам, в принципі, сейвити тут немає ніякого смислу, тому що це останній раунд, контролять його просто зі всіх сторін. Ну і ставиться все-таки фраг. 12-й раунд за командою СТ-21 Харків. Закінчиться рахунок перший. Закінчиться перша половина другої карти з рахунку 12-3. Тащать просто нереально СТ-21. Ну тепер будемо дивитися за тим, як будуть тащити Тернопіль. І чи зможуть вони закамбечити. Так, да, мусять закамбечити, тому що не цікаво буде дивитися матч, якщо він закінчиться з рахунком 16-3. Паркур паски, блин, кинтолк. Зараз питаємося. Так, да, пішов рестарт, почався матч. Тут фастом тернопільці на плент Б. Хто їх буде зустрічати? Зустрічати буде Боспер. О, Боспер ставить хедшот Матео. Ставить хедшот босу. Бирає від кетшова Детройта, да. 4-3 ситуація. Ну тут пробігає те, вумен. Рейвен був один, помирає він. 13-й раунд для команди Харків, ну і напевно тут ще все буде ясно, понятно. Тут же Халтрай вже 2-2 пишуть. Да. Тут же без шансів. Ну от зараз... Роздропали. Беруть бай Тернопіль, поставили бомбу, беруть бай. Ну і будуть пробувати переламати. Ну все-таки, якщо зараз їм не вийде переламати, то це вже, напевно, буде ГГ. На Боспера будуть виходити? Ну от Боспера така досить цікава позиція. А, значить, тут і те. Ну саме головне, щоб він зараз не крутився. Пале ТТ. Матео буває вдвох, ну от все, зайшли в пустий плент. Просто заставити і жити. Матео буде приймати зараз двох тіпів, які піджимають ніж тяжко. Хедшот ставить одному, ну тут є ще другий, Матео походу про нього знає. Ну, з донату піджав андер, робить мінус Матео, Рейвен буває денчика. Ну є інфа про ласта, так. Да. Ставить хедшот босу. Ну, помирає від Детройта. Четвертий раунд для Тернополя, 13-4 рахунок. Ну і можуть зараз переламати хід гри. Бачу, роздропили, так дали пацкам, Матео там залишав, мінус 2 там. Ну а слівають Харків. Мінус 3. Не купляють абсолютно навіть нічого. Він розуміє, що важливо напробувати, їм не потрібно ризикувати, брати там бігли щось. Ліпше зляти і брати нормальний бай. Повний. Матео робить мінус Андрій. Детройт мінус Вімен, Детройт мінус Денчик. Вбиває ще ТТ. Ну, третій мінус, до речі, від Детройта. Міняє глок на Юсп. Ну, Боспер тут пробував зайти в спину, щось ставити і ліпити. До речі, побачимо зараз одну голову на мідлі. Ну, тут якраз та голова. З цим, з глушником, вчепив до Юспа глушник, є. Рішив показати. Мінус 4 від Детройта, 5-й раунд для команди Тернопіль. 13-5 рахунок, ну і що, зможуть Тернополь закамбечити чи ні? Як думаєш, ставки твої, Майк? Добре. Думаєш, так, да? Угу. І я так думаю. Надіюсь. Бачимо бос на СНТ, чекає, ходить. Ну, зараз тут нормально укріпили вихід з мідла. Бос робить мінус Боспер, прекрасно. Вривається зараз в мідл, Денчик помирає теж. ТТ, ну Вімен робить один мінус, збиває боса і цей раунд закінчиться без проблем. Для команди Тернопіль перестріляли абсолютно всіх своїх опонентів. Ну, зараз буде фул бай від Харкова і це буде, напевно, рішаючий раунд в цій грі. Ого, у нас АПК статі, я бачу. Боспер мінус Матео, Боспер мінус Детройт.
ТТ мінус бос. Ну і один АФКшник. Орхан стоїть собі такий, чекає. Можна кліпи знімати на стрімі, бо я це так люблю робити. Ну, йдуть шукати все-таки. Не йдуть нікуди ніхто його шукати, боже. Та йдіть, найдіть того ФКшника. Ну, я думаю, що Тернопіль пише зараз своїм опонентам, що чувак стоїть АФК на респі, але ніхто їм не вірить. О, Орхан ожив. Орхан появився, зараз виходить, дає мені 4. Ну, дивись, він зараз просто вибігає на тавер. О, ставить хідшот ТТ, прекрасно. Ну, але, на жаль. 14 раунд для стає 21 Харків. Ну, походу на один раунд ще в Тернополя будуть бабки. Цікаво, чи вони будуть закупляться. Ні, не закупляються. Закупляються, ВП, калаші, ну от все. Зараз, іменно зараз, рішається доля, напевно, що матчу в цілого. Ось тут йде Андер, піджавши бокс. Чекає тут, слухає. Ну тут немає нікого. Я не шучу, там план підняли. Там зіга пройшли вже дуже багато народу. Мінусує боспер Орхана. Пішов руски, тут таке от від одного Матео тільки флешка пішла. Ну боспер Вімен робить мінус 2. Вімен мінус 2, Денчик буває Андрія. Все, 15 раунд для команди Харків, і це вже зараз буде слів від Тернополя, просто. Ну, я навіть не здивуюсь, напевно, якщо навіть зараз в Тернополі просто всі кіл пропишуть консолі на респі, і все. Віддадуть раунд. Беруть дікли. Флешки. Ну, радує мене те, що вони не роблять так, як зробив би я. Це означає, що все-таки, от дивися, мають вони волю, зіжали, і в кулак Орхан ставить хедшот Босперу. 5-4 ситуація. Це просто Матео десь вийшов мідл. Детройт ставить мінус Вімен, Денчик буває Матео, ТТ буває Орхана. 3-3 ситуація, бомба ставиться. Ну і зараз в плюсі атака. ТТ контролить бортик. Детройт мінусує Денчика, диви як зараз все розрулюється. Тут на длині хтось фуркає Фомасом, пиркає, ну але й помирає, це був Андер. Ну єдина ВП остається, ТТ, все, буде він сейвити, не хоче він помирати і прощатися своєю пушкою. Мінусує Рейвена. Ну що, це сьомий раунд для команди Тернопіль, подивіться, не хоче Тернопіль програвати, я думаю, що вони просто візьмуть і напишуть всі кіл консолі прямо на респі, але ні, все-таки вони закупилися на всі гроші, які були, був один калаш, 4 дігла. Ну і сьомий раунд вони взяли, рахунок 15-7, ну і поки що тащить 121 Харків. Ну тут навіть не поки що, 121 Харків буде тащити до самого кінця, аж до початку допів, якщо вони будуть. Ну і я на це дуже щиро надіюся. Підла така засада на мідлі, бос зараз вийде на нього. От просто вбивають боса, він навіть не знав звідки. Просто сіли в диму і на звук стріляли. Орхан робить теж свій мінус, вбиває Інденчика, 4-4 ситуація. Ну, бос, до речі, так і не дав, чи має там інфе, що тут сидить. Тіп? Ну, сиділо два, сидить зараз тільки один, ніхто його навіть не контролить. Андрій робить мінус Андер. Зайшли з його. Ну, і тут спину заходить Вімен. За контроль Вімена, дали розмін. Вімен мінусує Матео, Детройт мінусує Вімена. 2-3 ситуація, в більшості атака, бомба на руках, ну і можна тут зараз щось придумувати. Орхан сидить в ямі. ТТ заходить спину Орхану. Стріляє, не може попасти, Орхан завис. О, ні. Ставиться бомба, займається зараз плент А. Перестрілка йде з Орханом, бомба тільки починає ставитися. Ну і Детройт мусить перестрілюватися для того, щоб...
прикрити свого тімейта. Ну де пристрілка, Рейвен вбиває ТТ. Восьмий раунд для Тернополя. 15-8 рахунок і... Ну, в принципі, має Тернопіль зараз шанс. Головне не помилятися і... Матео, просто паузу. Та що може Атому? Ну, в мене, мене затримка 30 секунд. Якщо я зараз Атому напишу, там вони вже, певно, грають наступний раунд. Я зрозумію. Ну, в принципі, Матео сам міг би нажати кнопку паузи на клавіатурі. Я думаю, воно би поставило паузу. Еко добре мається. Братин. Кім вас анпаузит. Все, нарешті намацали зараз Матео і команда кнопку пауза на клавіатурі і поставили паузу. Чекають, коли підключиться їхній п'ятий гравець і будуть пробувати все-таки далі розрулювати, тому що починається зараз камбек. Анпауза, хтось нажимає. А все-таки зайшов п'ятий. Матео мінус Денчик. Знову нема п'ятого гравця. Ну я так розумію, що Тернопіль поставив паузу, а Харків її віджав. Детройт мінус 2 робить. Беруть навіть четверо гравців, просто беруть зараз 9 раунд. 15-9. Ну і треба було іменно стільки раундів віддати, 15 раундів віддати для того, щоб починати мутити камбек. Скажи мені, друже мій. Мусять, не срані такі. Має хоч. Ну так, да, мусять, звісно, мусять, але от іменно треба було віддати 15 раундів для того, щоб почати робити камбек. Пиздилось і бос на ФК. Ось зарухалось. Піджимається банка. Натячув. Дивлячись за Ревіном. Давайте подивимося, де тут заховався противник. Ні, все-таки це була фейл інфа. Мене вже пан оптимейти затрули за таке. Якби вони були. Детройт мінусує Вімена. Хорош, на косам Ендра, 49 хп Вендра остається. Оу, Матео забиває Денчика. 4 в 2. Матео вбиває Ендра. 4 в 2. Ситуація. Бос перевривається в мідл. Є тут в респі ТТ. Ну але заходять зараз атака парапетом. Буде ставитися бомба, буде пристрілюватися бос з. Ні, все-таки вернулися з ями. Бос примінусує Детройта на Зігові. Ставиться пауза, чи це... Да, ставиться нарешті пауза. Ну, чекаємо, коли вона все-таки розіжметься. Дві ситуації зараз, 3 в 2. В принципі... Є досить... Щось пікає в мене. Ти чуєш мене, Майк? Так. Да. А, хорош. Я тут, короче, нажав три кнопки разом, щось в мене почало пікати. Як бомба, короче, на планті Б. Я аж злякався. От як ти думаєш, розрулять зараз Тернопіль цей раунд чи ні? Ситуація 3 в 2, в принципі. Матео 46 хп, Боспер 49 хп. І ТТ сотий. Ну і тут два гравця теж сотих Тернополя. Що скажеш? Ну, дивись, у мене якраз зупинилася гра, як бос відкидає флеш на пару. Думаю, це вже пару секунд зупинить суперників. Ну мусять, ну мають це зараз зробити. Це лише раунд для них. Ще й поки немає їх тімейт. Ну це не просто ще важливий раунд для них, це рішаючий раунд для них. Якщо вони його програють, то прийдеться. Тому на увазі, якщо вони його вруться, там вже економіка падає суперників. Ну і мораль падає. То там, в принципі, все падає вже. В такій ситуації. Ну то... Ну так, да, типу як падки 5-4, тільки 4 витаскують. Так, в любому так 5 масштабних є. Ну, тут цікаво, коли Матео все-таки не йде зараз заміну. І продовжиться цей раунд. Ну, хочеться мені вірити в те, що Тернопіль зараз замутить камбек і будуть допи. От це буде взагалі просто. Думаю, якщо не появиться орка, думаю, можуть спеца взяти. Спец же є? Да. Він ж, по-моєму, на роботі. Ну тут, походу, так воно і буде, якщо спец є десь за компом.
то його і візьмуть. Знімається пауза. Дивимося, що у нас далі. Матео і бос на спуску. Вживається зараз парапета. Хто там? ТТ і все. Бос про щось вертається, щось він не знає, що йому мутити, то він сюди, то він туди б'є якийсь, як то його муха вкусила. Все, ведь бос, подивися. Ну і ТТ вже, в принципі, теж нікуди не лізе. 10-й раунд для команди Тернопіль. Ага. Але все ж таки плюса вже немає. Є плюс, підключився зараз Детройт. Орхан. Точніше, Орхан підключився, да. Орхан і Рейвен появилися. Ну, 15-10 рахунок, зараз Тернополі треба взяти всього-навсього 5 раундів, і все, і будуть допи. Такі очікувані. Бачу, у нас Еко, стай 21. Я бачу, будуть дівайс, засейвані. Бос примінусує боса. Орхан мінусує ТТ, Детройт мінусує Ендра, прекрасно. По хилсах дуже рядові, зараз стей 21 Харків, ситуація 4 в 3, в більшості атака, бомба на руках, ну і може зараз атака просто розрулювати і йти, куди вони хочуть. Ну, тим більше. В стей 21 Харків. Зараз трошки напряжно все відбувається. Знов завис Ревін, ну це просто капець якийсь, піджимає денчик і вбиває АФК, який висить. Ну, атака йде на план Б. Ой, тут спину просто вімен. Тут засів, закреслив, не прочекали. От саме головна біда в мумі, це те, що вони не чекають. Ну, взяли 121 цю карту, 16-10, попередня карта була де Інферно, взяли вони її з рахунком 16-14. Нагадаю, що зі мною на трансляції сьогодні був Майк. Дякую тобі, Майк, за те, що ти коментував разом зі мною ігри. Зараз прийшла твоя зіркова хвилина. І давай от, іменно розкажи привіти якісь, ну і взагалі, ну от розкажи все, що хочеш, це іменно твоя хвилина, тільки не толкай реклами. Ну, хай. Всім привіт, я там знаю, передаю особливо тімай там з... Тімай команди, тімай бомбіру, тому що знаєте, мені тут, всі тут не знає, і дивіться лігу, вболівайте. Согласен з твоїми словами, дивіться лігу, вболювайте за свої улюблені команди. Сьомий тур вже розпочався не так далеко. 15-й заключний тур, після якого команди поїдуть в Київ і будуть змагатися там в комп'ютерному клубі CyberZone за першенство для свого міста, за першенство для себе, точніше, за звання кращого кіберспортивного міста для свого міста, ну і за пару крутих наушників, які представила компанія SteelSeries, SteelSeries Siberia Blue. Ну, не знаю, що більше сказати. Не пропускайте ні одної трансляції Ліги Міст. Зараз от починається саме все цікаве. Гравці, які в першій шістерці в групі, будуть сходитися в матчах, в поєдинках і все-таки вирішувати, хто з них сильніший. Ну, хто сильніший, буде підніматися наверх, ну а хто слабший, буде поступатися своїм місцем в турнірній таблиці. З вами сьогодні був Санчо Вульф, ми дивилися матч Стей 21 Харків проти Тернопіль, досить цікава була гра. Ну, а я прощаюся з вами до завтра, не пропускайте.